Так, друзі, хочу з вами поділитися своїм опитом, як я поміняв тормозний супорт на ремну мастер, ручний тормозний супорт. А яка причина того, що я до нього все ж таки його вирішив поміняти і там розібратися, що таке? Не так давно я поставив тормозні колодки, новенькі буквально. Але ж останнім часом дивлюсь, мене вже мій ручник, колесо так якби-то трошки підклинювало. Але я думаю, та ладно, хай їде ще. Але ж з часом вже ручник зовсім перестав працювати. Затягнеш його, він назад не відходить. Ну, думаю, вже, мабуть, прийшла пора робити якісь там радикальні вже міри приймати. Взяв я, розібрав його. Що саме головне, що я побачив? Побачив я ось такі колодки. Вони зовсім небагато проїхали, але одна колодка з сторони супорта, бачите, в якому состоянні, вона вже повністю майже витерлась. Причина була в тому, що мій тормозний цей супорт, то ручняк, він повинен піджимати циліндрика, і щоб він назад відходив. А він вже назад, я так поняв, мабуть, вже не хотів відходити, тому що там що-то в супорті тут заржавіло. І з моєї накладки отакі вийшло. Хоча їм ще їздити треба було дуже довго. Чого знімаю відео, хотів би поділитися своїм опитом, як я це все діло робив. Може комусь пригодиться? Так, ручник наш дубовий, не можна його ні кронати, нічого не зробити. Закоксувався він. Так щось трошки шевелиться. Ну, тросик його точно не потягне. Ну, тросик може потягне, але назад він не відійде. Так що розбираємо, щоб нам достати оцей ричаг, який тормозить ручник. Нам потрібно відкрутити оцю гайку. Гайка тут виходить п'ятигранна, як зірочка. Щоб її відкрутити, я змушений був зробити отаку головку самопала, таку зірочку. Попробуємо цієї. Не хоче. Опа, пішов. Ну, саме основне хотіть оцей штопорний болт. Двоєчкою електродом приварив гаєчку на 13. Попробуємо відкручувати. Вроді би пішло. Аккуратно. Так. Навіть без ключа пішла. Прямо як торец двоєчкою електродом. Говорив, я її вберу, і тут вона і останеться вже. Вона тут нічого мішати не буде. Так, розбираємо далі. Точно заводом розбиралися. Так, а що у нас тут всі покажуть? Крутиться вони чого. От, пішли. Але ж теж він десь не вийшов на своє місце і видно там вийшов. Зайшла голова. Ну, саме ще живий. Так що ми тут бачимо? О, тут нормальні. Нага, точно з заводу ніхто його не розбирав. Таким ключом була. Це правий у нас по ходу рухового автомобіля, значить він повинен відкручуватися вліво. Вліво. Ага, так і крутимо вліво. Опа. Ось пішло нормально.
Господи, от ти ж. Так, достаем сам механизм ручника нашего. Для того, чтобы достать, ее треба с той стороны подстукать. Ага, стук машина. Болтика-то я выкрутил, ну выкрутил. Так, ну что, пошел. Так, достал. Опа, что мы бачим? А бачим мы тут такие... Вот такий нагар, як він мог працювати? Та ніяк. Він просто тут закоксований отут. Все чорне. Так, ну такого я нагару тут не ожидав. Так, у нас є тут три таких поздовжніх прорізі. Одна вузька, друга також вузенька. І третя, виходить, ширша. Оця ширша, вона йде напроти, напроти оцього штопорного болта. От вона отак, коли там ми закручуємо, будемо вже вставляти назад, то ми повинні закручувати не от ці дві, а от знайшовши цю, там буде видно, і отак прикрутити, щоб вона тут заштопорила. Оцей пильник, який тут стояв, він не втримує вологи, мабуть, там всяких різних. І він отут от назбирається дуже багато корозії, і тоді вже він у нас не хоче, пружина його не в силі назад відтягнути. І він клинить. І тоді, коли вже я нажимаю на ручник, ручник сам то подає колодки вперед, але назад вони вже не виходять. І от через то виходить отакий нюанс. Оця колодка, яка знаходиться до тормозного циліндрика, вона ото постійно витирається і колесо підклинює. Наружня, от, вона вроді би в хорошому стані. Повинно було б дві, якби ручник працював, дві було б таких одинакових. І одинаково змушувалися. Почищу тут і почищу ось тут теж. Щоб оцей механізм. О, бачите, воно вроді би так і ходить, але чого-то клинить. Ну я його почищу і змажу. Змажу я його нігролчиком. Змазати нігролом. Нігрол він такий тримає добре, не допускає вологу, мабуть. І він буде, мабуть, краще служити, як якийсь пильник, все одно пропустить. Тепер мені потрібно купити ремкомплект, тому що з пильника от така от запчасть вийшла, ось така. Так, я взяв отаку наждачечку, R400. Ось. І зараз прошліфую свій. Ну, тут такої явної корозії, вроді б, немає, але прошліфувати потрібно. Ось так он уже стане отойдет, вроде бы хорошо. Ну, ще поправлю чуть-чуть. Итак, почистим я до такого вот состояния. Я думаю, що ще походить. Все, вот уже чистим. Конечно, там уже і раковина есть, і покрови. Але буду ставити, буду бачити. Через деякий час поверю, що з цього вийшло. Так, тепер акуратно беремо цю штуку і вставляємо сюди. Опа. Беремо нашого рычажка. А крутиться то воно з усилием чи-то. Пробую зараз знайти там ту. Ось знайшов. Так, беремо нашу гаечку. Беремо наш універсальний інструмент. Бошовський. Зроблений на коленки. Ну, дідом Петром тут разом. Якого на ролі грає, зараз подивіться. Так, закрутив. Коротко. Оце я надів, так? Надів просто-напросто. І от тепер я нажимаю, і вона сама, без пружини, оцей рычаг відскакує назад. Ну просто там дуже сильна якась пружина. І вона спокійно назад виходить. Так що,
сказати, що. А ще ж тут буде, ще тут буде ще одна пружина, яка допомагає, ну, коли ми вже поставимо там на місце. Так що якщо от у нас сюди вода не попадає, і тут все у нас нормально, ну от якихось там, будемо говорити, до 4 мм, до 5 мм цей бортик, і попадає туди влага, конденсат, і воно коксується, і от робить нам, вона толкає поршенка вперед, і сама ж зразу ж назад відходить. Так, ну я буду рахувати, що я вже вроді би все почистив, поїду манжету купити, куплю. Ну, мабуть, повністю ремкоплет, але міняти ремкоплет не буду повністю. Поставлю тільки одну манжету, тому що це тут нічого не текло, ніде тормозна жидкість, все було хорошо, так що я постараюся так його все і оставити. Невідомо, яка там резина у тому ремкоплеті. І так, забрав я свій супротручника. І от так він повинен працювати. От я нажимаю на тросик, тягне до себе, от поршеньок виходить. Назад, він назад йде. Відпускаю ручник. Там от всередині стоїть така пружина жорстка, от мені пальцем дуже важко витягувати її. От. І от в зв'язку з тим, що тут закоксовується на самому осі цього механізму, ручник сам не скидає себе. А так, сама пружина дуже жорстка, між іншим. Якщо воно все справне, то вона працює отлично. Ну що, будемо продовжувати і ставити на місце. І так, друзі, зібрав я свій супорт задній з ручником. Із ремкомплекту використав тільки там пильника на циліндрик і пильника на задню частину от самого цього річишка. О, більше нічого там не міняв, все воно там нормальне. Циліндрику манжету теж не чіпав, оставив стару. Вона, мабуть, якась оригінальна, так що не хотів я все його нарушати, то воно не текло все нормально. Але чим я хочу з вами поділитися ще в цьому відео? Підглядів я на Ютубі, хлопці роблять такий лайфхак до ручника. Роблять отакий речажок саморобний. От. Мене тут метал четверка, такий самий, як і тут. 4 мм, і тут, і тут. От, що я? Я думаю, собі зроблю. Все ж таки, от в тому ручнику, що я ставив самому, там є пружина всередині, де сам циліндрик знаходить. Це одна, вона теж відкидає оцю лапку ручника, воно відкидає. Плюс ще друга пружина заводська стоїть отут теж, вона теж відкидає оцю лапку. Але оцей лайфхак на Ютубі мене заінтересував. Ну, думаю, дай я і собі таке поставлю. Так що я от щось для цього використав. Метал четверочка, 4 мм товщиною. Я не знаю, як воно ще буде працювати, але я думаю, що третя пружина ця, вона все ж таки покращить роботу ручника нашого. Оцей речажок, він буде краще відходити вже назад, його буде тягнути ця пружина. От. І працювати він буде набагато краще. Я так що-то думаю і собі таке ото зробив. Пружину я цю зробив, знайшов із... Тут дві пружини таких одинакові, я і на той попробую поставити. Пружину я знайшов із... сідушки, сідушка, обикновена спинка сідушки, і тут у них є ось такі от пружинки. І вони різного діаметра. Я собі знайшов, от тут зверху стояла ще одна, я взяв їх, ну, а замінив такими простими якимись, так що хватить. Так що, кому буде цікаво, де можна взяти пружину, от один із варіантів от такий. Ось так виглядає наш супорт уже в зібраному стані. Виходить, одна, дві, і там всередині в циліндрику є третя ще пружина, яка працює на витягування, тобто на обратний ход самого тросика ручника. Так що ось так воно виходить. Коли ми нажимаємо, оцей флажок повинен ходити свободно. І коли ми його нажимаємо, висовується поршень, потім він назад заходить. Так що от. Хто заморочиться, може зробити собі отакий варіант. Я не знаю, як він буде працювати, але будемо сподіватися, що буде.